слава Боже, для вас помолимось, Царю Небесне, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діпи життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благої душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово, пересвітлом Слова і Духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в усіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, 11 глава, з 27 по 33 вірш. І прийшли знов у Єрусалим, і коли він ходив у храмі, підійшли до нього пересвященники, книжники та старші, кажуть до нього: «Якою владою чиниш таке? Хто дав тобі владу це робити?» Ісус же відказав їм: «Спитаю я вас одну річ, дайте мені відповідь, то я скажу вам, якою владою я це чиню. Йоаннове хрещення було з неба чи від людей? Відповіжте мені». Вони почали міркувати між собою і говорити: «Якщо відповімо з неба, то скаже, чому ж ви не повірили йому? А скажемо від людей, лячно народу, всі поважали Йоанна, що він пророк». Відповіли Ісусові: «Не знаємо». Ісус же відказав їм: «То і вам не скажу, якою владою я це вчиню». Сьогодні бачимо, що євангелист Марко подає нам розмову з книжниками, як Ісус розмовляв з книжниками. Бачимо, що вони хотіли його спіймати на будь-чому, тільки щоб доказати людям, що він не є пророком. Тобто десь в них була, напевно, заздрість або навіть те, що хтось є краще від них. І бачимо, як Ісус відповідає. Бачимо, що неважливо, чому фарисеї вирішують промовчати на питання Ісуса через страх чи перед народом, або через боязнь виявити власну богословську чи релігійну неспроможність. Ісус ніколи не веде дискусії заради дискусії, йому не потрібно. Він не ставить перед собою мети довести комусь свою правоту. У ньому зовсім інше завдання – спасти якомога більше людей, відкривши перед ними брами царства, яке він приніс у світ. І тому відмовляється відповідати фарисеям на їхні питання, бо він не бачить сенсу обміну. Він не бачить сенсу, що ця відповідь для фарисеїв буде спасіння. Чи, може, навпаки, вони б більше взлилися, може, б більше мали гніву на нього. Тому Ісус дуже мудро відповідає. Просімо Господа, щоб ми могли в таких грізних ситуаціях могли мудро відповісти, щоб нікого не взлити, нікого не образити. Господи, навчи мене смиренністю, щоб я могла промовчати тоді, коли треба бути тихим та смиренним. Навчи мене своєї мудрості, щоб я могла дати добру відповідь там, де треба дати відповідь. Там буде твоїм, та буде твоїм свідком і наслідувати тебе. Амінь.